Пішов на роботу і не повернувся. Дніпрянка Владислава Ситенка 7-й рік судиться з компанією «Дніпрокомунтранс» через загибель свого батька на виробництві. Жінка подала апеляцію про відшкодування моральної і матеріальної шкоди. Перша інстанція суду задовольнила її позов лише частково. Зокрема, розповідає, суддя необґрунтовано зменшила суму моральної шкоди, недостовірно виклала обставини справи у своєму рішенні, проігнорувала відшкодування дворічної правової допомоги і вартості надгробного пам'ятника. Представниці відповідача вважають рішення першої інстанції справедливим, а скаргу – безпідставною. Зрештою, апеляційний суд задовольнив її частково. Суму моральної шкоди збільшили з 200 до 500 тисяч гривень. Решту рішення залишили без змін. Надалі Владислава разом із адвокатом будуть вирішувати, чи подавати касаційну скаргу до Верховного суду України. За эти 7 лет я прошла действительно много чего, в том числе и почерковедческие экспертизы, и эксгумацию. Это было достаточно тяжело. Вдова погибшего, которая прожила с ним 43 года, к сожалению, не дожила до сегодняшнего дня. И представители предприятия вменяют мне то, что я хочу, собираюсь им установить общий памятник.